З приємністю хочу представити наступного спікера, оскільки це моя заступник, заступник директора бібліотеки КПІ Євгенія Кулик. І Євгенія буде говорити про послуги і сервіси бібліотеки, але в контексті саме покращення інформаційної екології університету. Євгенія, прошу. Доброго дня, шановні колеги. Я дуже рада бути учасником сьогодні цього заходу. Я хочу, щоб сьогодні ми розглянули бібліотеку як інформаційну екологію. Інформаційна екологія – це дуже таке багатозначне питання, і, зокрема, ми в дослідженнях можемо знаходити різні визначення. Мені припало до смаку ось це визначення інформаційної екології як системи людей, практик, цінностей і технологій у певному середовищі. І як приклад інформаційної екології дослідники розглядають бібліотеку. Бібліотека як дивовижне різноманіття послуг і сервісів. А бібліотекарі як ключовий ресурс, від яких залежить успіх всієї екосистеми. І бібліотека є також прикладом, частиною інституційної екології, адміністрації, яку складають адміністрація, структурні підрозділи, інфраструктура і також дослідники. І з розвитком інформаційно-комунікаційних технологій бібліотеки університетів перебувають в постійному процесі трансформації. А найважливіші ролі бібліотек, інформаційного центру, системи пошуку інформації, вони поступово стають суперечливими, адже дослідники сьогодні можуть самостійно організовувати дослідницький етап, який пов'язаний з пошуком інформації, з її відбором, оцінюванням, використовуючи зовнішню інформаційну екосистему, відповідно, іншу інформаційну екологію. Вони самостійно можуть використовувати Google Scholar, Core, Archive, неформальні канали наукової комунікації без звернень до бібліотеки. Про фактографічну інформацію, корінніше. Я перепрошую, так. Женя, трошки повільніше. Там перекладач працює. Перепрошую, так. Фактографічна інформація, яка раніше отримувалась в певних виданнях бібліотеки, сьогодні досить часто отримується з Вікіпедії. А проте сучасне інформаційне середовище на сьогодні найбільш багате і надзвичайно складне. І від цього різні цифрові інструменти дослідники можуть використовувати абсолютно по-різному для виконання поставлених задач. Відповідно, по-різному, залежно від компетентностей, будуть організовуватися процеси навчання, викладання і досліджень. І можливості комбінування інформаційно-комунікаційних технологій в інформаційній екології, звичайно ж, вони нескінченні. Але вони завжди залежать від компетентностей дослідника. Бібліотека університету постійно перебуває у взаємодії з складним інформаційним середовищем. Це і постачальники інформаційних ресурсів, це ресурси відкритого доступу, це цифрові інструменти для наукової комунікації. І так само, разом з тим, бібліотека перебуває у постійній взаємодії з інституційним середовищем, тобто з інституційною екологією. І бібліотека постійно вивчає потреби цієї інституційної системи. І таким чином саме бібліотека здатна організувати оперативну, ефективну і безпечну взаємодію, як вже говорила пані Юлія, з зовнішнім інформаційним середовищем, залежно від задач усіх учасників, кожного дослідника.
І серед прикладів інформаційних продуктів, які пропонує бібліотека, звичайно, вони можуть бути різними, все ж залежить від інституційного середовища. Скажімо, як приклад, адміністрації бібліотека пропонує надійне партнерство у розвитку освітнього і наукового середовища, формування цінностей, аналітичну, статистичну інформацію для прийняття рішень. Структурним підрозділам бібліотека може пропонувати інформаційну підтримку в освітньому процесі, в науково-дослідній діяльності, сучасну колекцію інформаційних ресурсів, інформацію про інформаційне забезпечення до акредитації освітніх програм, послуги предметних бібліотекарів, консультації, освітні заходи з різних аспектів інформаційної грамотності та академічної доброчесності. Дослідникам бібліотека пропонує комфортний, безпечний, доступний фізичний і також віртуальний простір, послуги електронної доставки документів, послуги міжбібліотечного абонементу, консультації, освітні заходи, екскурсії, виставки. А також бібліотека підтримує складники інфраструктури університету, забезпечуючи їхню якість і доступність. І таким чином це поліпшує інформаційну екологію. Складники цієї інфраструктури, які підтримує бібліотека, креативне, комфортне, безпечне середовище для навчання, для досліджень, для розвитку. Це веб-сайт, це електронний каталог, це цифрова бібліотека, це інституційний репозитарій, це видавнича платформа. Університетська бібліотека прагне надати дослідницькі інструменти та інформаційні ресурси, які відповідають освітнім програмам, напрямам наукових досліджень і, власне, ті, які неможливо знайти у вільному інтернеті. А бібліотечні пошукові системи допомагають заощадити час та кошти дослідника, пропонуючи віддалений доступ до передплачених ресурсів і також знаходячи ресурси і пропонуючи у відкритому доступі. Бібліотека відфільтровує недоброчесний інформаційний контент, і це заощаджує час дослідника. В бібліотеці КПІ викладачі, науковці можуть використовувати сервіс докомплектування, який є на базі електронного каталогу, і таким чином впливати на формування електронної колекції. А предметні бібліотекарі вже підбирають літературу для силабусів, для робочих програм з навчальних, різних навчальних дисциплін. Студенти для зручності отримують сервіс матеріали до курсів, який створюється бібліотекарем у співпраці з викладачем. Фізичний простір бібліотеки також можна розглядати як своєрідну інформаційну екологію, бо це безпечне екологічне навчальне середовище, де консультанти надають довідки, проводять навчальні консультації, проводять освітні заходи. А веб-сайт бібліотеки забезпечує доступ до внутрішніх ресурсів і інституційних ресурсів і зовнішніх ресурсів, які опрацьовують інформаційні фахівці і відбирають, рекомендують тільки те, що потрібно. Скажімо, на сайті бібліотеки КПІ представлений перелік баз даних, які відповідають напрямам освітньої наукової діяльності. Бібліотека весь час перевіряє, оновлює перелік відкритих освітніх ресурсів. І саме відкриті освітні ресурси радять викладачам включати до силабусів. У вересні цього року бібліотека запропонувала користувачам пошукову систему «Каталог Плюс». Ця пошукова система працює на базі програмного забезпечення «WooFind». Наш системний бібліотекар розробила локалізацію цього програмного забезпечення українською мовою.
І тепер можна поширювати це програмне забезпечення, масштабувати в інших бібліотеках України. Тобто ця система унікальна тим, що можна здійснювати, вона дає можливість здійснювати пошук в межах каталогу бібліотеки, електронного каталогу, де значна частина друкованих ресурсів, а в межах одразу інституційного репозитарію, тобто пошук здійснюється одночасно, і в межах тих відкритих платформ, які пасують освітньому процесу і науковій діяльності в КПІ. А система, власне, ця частина функцій системи доступні без авторизації, а частина доступні тільки авторизованим користувачам. Система видає низку підказок для пошуку, і це полегшує інформаційний пошук користувача. Результати можна уточнювати за допомогою різних фасетів, і таким чином це поліпшує пошук, робить його більш релевантним. Електронні ресурси можна одразу друковані замовити для видачі, і зробити це можуть лише авторизовані користувачі. І електронні ресурси можна одразу завантажити. Наразі пошук не здійснюється по ресурсах цифрової бібліотеки, яку підтримує, формує бібліотека КПІ, але в планах на майбутнє також підключити пошук і по електронній бібліотеці, де цінні і рідкісні видання, яких немає у відкритому інтернеті. Наразі немає, але вони власне, бібліотека їх оцифровує, надає, і таким чином вони стають частиною цього відкритого інтернету. А власне, зараз ви бачите нашу цифрову бібліотеку, яка зараз активно наповнюється матеріалами і стає частинкою джерел для навчання і для дослідження. А також платформа, яку ми включаємо до інформаційної екології університету зараз, це видавнича платформа. Вона базована на відкритому програмному забезпеченні Open Monograph Press. І наразі на ній здебільшого, тобто вона вже адаптована, наразі на ній представлені здебільшого видання бібліотеки. Проте вже певна адвокація, комунікація з викладачами дали можливість додати і монографію, наукову монографію на цю платформу. І Оксана Миколаївна вже розповідала про політику відкритої науки, яка зараз обговорюється в КПІ. І в межах цієї політики ми вирішували, яким складником інфраструктури ми забезпечимо представлення відкритих освітніх ресурсів. І от, власне, ця платформа, скоріш за все, і буде використовуватися і для представлення відкритих освітніх ресурсів. Жені, одна хвилина. А я якраз і завершую. І на завершення до того ж, які послуги ще бібліотеки впливають, які сервіси впливають, яка діяльність впливає на поліпшення інформаційної екології, це, звичайно ж, заходи інформаційної грамотності. З 1961 року по сьогодні відбуваються заняття з інформаційної грамотності для студентів усіх перших курсів. І тут бібліотекарі інтегровані в навчальний процес, вони стають викладачами, тобто вони офіційно працюють в ролі викладача. Також є курс для молодого дослідника, маємо окремі курси і працюємо з аспірантами, і бібліотека є хаб проєкту «Дія цифрова освіта».
І заходи з академічної доброчесності для формування і популяризації академічної доброчесності. В нас є курс відкритих лекцій, який ми час від часу проводимо щороку. В 2020 році бібліотекарі почали викладати для студентів другого курсу вибіркову дисципліну «Академічна доброчесність». І вона наразі викладається. І тут бібліотекарі працюють як викладачі. І минулого року було запущено курс для підвищення кваліфікації викладачів. І бібліотекарі працюють викладачами для науково-педагогічних працівників. І викладають курс «Академічна доброчесність». Власне, ось комплекс таких ресурсів, їх різне і сервісів, і їх різне поєднання і дозволяє говорити про бібліотеку як інформаційну екологію. І ці послуги і сервіси дійсно впливають на інституційну екологію, поліпшують інформаційну екологію інституції. Дуже вам дякую за увагу. Дякую. Таня, можна швидке дуже? Так, звісно. Женю, надзвичайно цікава доповідь. Скажи мені, будь ласка, одне практичне питання. Ви інтегровані як викладачі з інформаційної грамотності? Ви перші курси всіх факультетів чи якийсь окремий факультет в окремому інституті? Дай мені відповідь, будь ласка. Пані Тетяно, дуже вам дякую. Всі факультети, всі структурні підрозділи, перший курс, усіх студенти усіх факультетів, усіх освітніх програм, абсолютно всі, і це виходить десь плюс-мінус 250 лекцій для першокурсників. Чудово, дякую, Женя. І вам дуже дякую. Дякую.